Тернополі освятили новозбудований студентський храм Покрови Пресвятої Богородиці. Святиня постала на території Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола завдяки зусиллям керівництва навчального закладу та підтримці меценатів. У затишному колі дерев, подалі від міської метушні і сірих буднів, нова студентська церква постає перед вірянами неначе з картини. Ми завжди вважали, що для молоді дуже важливо, щоб була така духовна святиня, де би оберігалася наша християнська віра, де би дійсно проходилися такі святочні богослужіння. Мати свою таку студентську такий храм, ну це було завжди наше бажання. Ну слава Богу, знайшлися люди. Я тільки сьогодні буду мати таку честь познайомитися з цими людьми. Я вже знаю, що це наші тернополяни, які вклали досить немалі кошти і зараз вкладають, бо всередині ще потребує багато чого. Церква, ми будемо постійно над цим працювати. Облаштувати святині на території коледжу допомогли меценати. Храм Пресвятої Богородиці спроєктував відомий львівський архітектор у галицькій інтерпретації за мотивами стародавніх козацьких церков. До слова, це третя дерев'яна святиня у нашому місті. Кожна людина так само зможе, знаєте, відчути свого роду ось цей такий козацький український дух в цьому храмі. Тому що дерев'яний храм, він дає дійсно відчуття, що я кажу, що все, що тут є, як кажуть, якийсь корінь наш історичний. Ну, взагалі вона мені нагадує ці такі церкви, як в Карпатах, знаєте, такі досить популярні, повністю дерев'яні, заходиш, такий запах дерева, таке враження, що чуть-чуть переміщаєшся кудись далі з міста. У родині першокурсниці Марії Кисіянчук є добра традиція. Щонеділі всією сім'єю, вдягнувши вишиванки, рідні йдуть до церкви. Тепер, будучи за сотні кілометрів від дому, на недільну молитву вона приходить до новозбудованого студентського храму. Я додому часто не їжджу, ходжу в церкву в неділю переважно. Там з родиною любимо ходити, хоча вона далеко, але вони там, я тут. Кожен студент, який буде приходити у цей храм, він зможе відчути, ми кажемо, ту духовну благодать. Господь Бог дійсно буде настановляти тих наших дітей. А відповідно, я через моє служіння, через мої старання буду намагатися все робити для того, щоб ті студенти були духовно окормлені і щоб відчували той духовний супровід. І кожен, хто буде приходити, міг знайти дійсно підтримку, в першу чергу, Господа Бога. Довго керівництву навчального закладу не вдавалося реалізувати будівництво святині через законодавчі та земельні колізії. Це територія, яка використовується Галицьким коледжем. Дуже багато було спроб перекрутити будівництво цієї церкви, споплюжити, зробити якийсь цього негатив. І, власне, щоб цього уникнути, що це було законно, саме тому міська рада уклала інвестиційну угоду, якій була задіяна міська рада, Галицький коледж, церква. Спільними зусиллями ми привели до норм законодавства будівництво цієї церкви. І це є справжня інвестиція в духовність нашого міста, в духовність нашої молоді. Сотні парафіян прийшли на перше богослужіння до новозбудованої церкви. Чин освячення храму здійснив владика Василій Симонюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. Я вірю, що це церква посвячена Пресвятій Богородиці. В ній ми вимало багато ласк для спасіння своєї душі, для України. Слава Ісусу Христу! Слава! Богослужіння у студентській церкві відбуватиметься щоденно. Хоча й збудована вона на території коледжу, що на вулиці Лепкого, 12, слугуватиме не лише студентам та викладачам, а й усім мешканцям масиву. Я думаю, що та аура, та духовне слово Боже, те благословіння Матінки Божої буде в кожну родину, в кожну сім'ю, навколо ж багато будинків. Думаю, що люди будуть дуже надзвичайно задоволені, будуть приходити до храму, будуть молитися, ділитися з Господом всіма своїми проблемами, а найважливіше, що ми будемо мати спільну молитву за мир і спокій в Україні.